всім присутнім на нашому заході, заході пісні «Народжені в АТО». Нашою метою є підтримка творчих здібностей юнацтва та молоді, формування національної самовідданості, виховання любові до рідної землі, українського народу, формування узорної стаючої особистості готовності до захисту батьківщини. Безмежне поле, засіяне зерном історії, це заквічене людськими надіями, це любов до вітчизни і ненависть до її ворогів. Пісня об'єднує український народ і надає йому неабияку силу. Чисть та мелодійна, вона міцніша від броні, вона єднає дух і тіло, вона виховує вірність та мужність, любов до батьків, до дітей, до вірних друзів, до тих, кого з нами немає, але вони залишаться з нами навічно, в наших серцях. Ніхто не народжується для війни. На сході України воюють вчителі, програмісти, музиканти та представники інших невійськових професій. Часто і на війні вони не покидають своєї захопу, що допомагають її морально і фізично витримувати нелюдські випробування, які підкидає їм війна. Ці пісні про справжню чоловічу дружбу, спокій, порідному дому та надію найкраще мирне майбутнє. Олег Вікторович Мастюк, командир спеціального добровольчого загону штурму 2014 року. А з літа 2015 року боєць 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Сам пройшов крізь Хрещата війни і почав писати свої вірші ще там. А звільнившись у запас, і працюючи з вихованцями Центру національно-патріотичного виховання, продовжив своє захоплення віршами, які перетворилися у пісні. Більше 25 років Україна не знала війни, але війна не обійшла нашу державу. Ще 5 років тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину, так чи інакше, опалили полум'я військових дій. Раніше ми з вами не особливо звертали уваги на слова «Слава Україні», «Героям слава», а тепер ці слова набули нового змісту. Вони перестали бути просто вітанням, це вже віддання шани найкращим, котрі в найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Авторська пісня «Пацани», автор і виконавець Олег Вікторович Майструк. Пацани, хлопці,
концерт фронтової пісні, пісні народжені в АТО. Ідея така виникла після проведення всеукраїнського фестивалю пісні народжені в АТО, який проходить по всій Україні, в якому я також в тому році я приймав участь, всеукраїнський фестиваль пісні народжені в АТО. Там познайомився з авторами-виконавцями, серед них і бійці, учасники бойових дій, серед них волонтери, які самі пишуть, самі виконують пісні. І сьогодні до нас завітав з міста Умань боєць 30-ї окремої механізованої бригади, лауреат фестивалю пісні, всеукраїнського фестивалю пісні народжені в АТО, старший викладач Національного університету садівництва міста Умань Сергій Кононенко, позивний професор. Він воював в 30-й окремій механізованій бригаді разом з нашим побратимом Олегом Гриценюком. І він приїхав до нас виконати свої пісні. Дуже приємно бути в Жашкові, дуже приємно бачити тут багато патріотів. Ну, двічі приємніше бачити свого побратима, з яким ми разом цілували солдатську кашу там на фронті. Воював в 30-й бригаді, в 3-й хвилі, йшов добровольцем. Чим я займався на фронті, я вам зараз заспіваю пісню, яка називається «Довезу». Ця пісня мені наснилася, я не знаю, хто її писав, хоча на всіх концертах пишуть, що автор я. Вона мені наснилася просто, я проснувся і записав її готову. Це пісня, якби така замальовка із фронту. «Довезу». Дотягну, довезу, ти тримайся, терпи, козаче, по розбитій дорозі, у машині повзу, а в душі дикий хор котячий, турнікети стоять, знаю біль, потерпи, матюкаюсь, не спи, скотина, все в порядку, я тут не разом, я і ти. Ти мені так надуєш, сина, довезу, ти такий молодець, не тремти, зараз я іду, ріжу форму і берці, там кров холодець, гей не спати, вода вухо, там полую вже, добре, що з возняком, стисни зуби, терпи, герою, ні, вони не пролізли, тим клятим ярком. Кидав там по повній воїн. Дотягни, доживи, не вхожу, дотерпи, так треба. Юрака давай, на медальку дави, там бригада чекає на тебе. Там такі лікарі, там сестрички, вогонь, там два тижні тебе на ноги. Я стираю життя твоє з власних долонь, і у Бога прошу відмоги. Он уже перехрестя, тримайся, солдат, не пущу, не підеш на небо, підлікують, а потім, звичайно, назад, ну куди ж ми тепер без тебе? Довезли, Юра, все розвертай, і давай прогазуй у роту. Я в машині посплю, ти мене не чіпай, поки дав мені Бог роботу. Дотягну, довезу, Дебальцева після лютого з того року, я зауважив, що став воювати без ненависті. Чогось. Я так ішов з такою ненавистю, йшов на війну. От, я луганчанин, вони вигнали мене з мого дому, і я ненавидів їх, коли пішов воювати. Але от потім, коли почалися втрати, ненависть якось пропала. І от я думаю, головне, чим ми відрізняємося від них, це те, що ми їх не ненавидимо. Вони просто вороги, вони прийшли на нашу землю
і роблять лихо, а ми намагаємося їх якось витіснити або знищити, щоб вони не робили того лиха. Тому написалася пісня, яка називається «Чужинець». Що тобі, ти лиш хрест, ці часи, ця річ.
Звичним порухом пальця до лекала курка. Хтось уже відстрілявся з рушника легкий дим. Скільки стружений порох, він помер молодим, лиш тому, що він не ворог. Ще один некролог напивається. Чи Бог? Той, котрий без любові, той, котрий не любов, не прощення, а живе. Навіть місяць зійшов, мов прострелений черев. Всі матільні хрести пахнуть стомленим тілом. Воспитала, дала знаття їй і провела у мирний світ. Ну так довелося в нас, що на даний час до слова матір ще додалася жінка, яка провела свого сина на війну. І слава Богу, що дождалося. Я хочу сказати, це не тільки мати, це й дружина нашого місця Ярошинського.
І мама Колі Ярошенського. Свята, дякую тобі. Самого найкращого. Вона провела свого чоловіка на війну, зустріла, а потім провела і сина. Зустріла. Дай Бог здоров'я чоловікові, сину теж здоров'я, підтримувати її у всьому. І нагороджується медаллю орден матері бійця АТО. Просто знаю у Вороному таку родину Ситників, які у 14-му році провели на фронт свою дочку, це мабуть вона так і є, це сама перша дівчина, яка з початку війни пішла медиком на фронт, добровольцем. З самого початку війни і по сей день вона ще там. За виховання дочки Людмили, яка з перших днів війни, чесно і сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України, ми подякуємо родині Ситників. Ивана Сухого.
Хочу подякувати і керівнику Центру патріотичного виховання, а особливу подяку хочу Олегу Вікторовичу за те, за ту справу, за той захід, який ви сьогодні проводите, ви показуєте так, частиночку тієї роботи, яку робить сьогодні Олег Вікторович. Це не тільки виховання нашого молодого покоління, заняття спортом, тобто здорового способу життя. Як ми бачимо із слайдів на стіні, це і виховання патріотичне виховання нашої молоді. Це і збирання-розбирання автоматів, це і стрільба. Я думаю, Микола Миколаївич, що сьогодні в цьому залі ви робите такий невеличкий захід. Такі заходи мають проводитись у нашому районному будинку культури з учасниками наших АТО, із військоматом, із дітьми, із школами, з учителями. Ви маєте втілювати в життя і пропагувати здоровий спосіб життя і показувати на власному досвіді, як цю справу робити. Тому сьогодні, користуючись нагодою, я хочу привітати і подякувати Олегу Вікторовичу за ту роботу, яку він проводить від Олег Вікторович, від депутатського корпусу районної ради, від себе особисто. Я хочу вручити вам сьогодні подяку керівнику гуртка «Сокіл» та «Патріот» Центру національно-патріотичного виховання за активну громадську позицію, військово-патріотичне виховання підростаючого покоління, вірність та самовіддане служіння українському народу. Дякую вам. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, серед тих людей, які я знаю добре і давно, які не байдужі до всього, що відбувається в нашій країні і взагалі, що відбувається з нашою молоддю. Мені також дуже приємно, що сьогодні серед нас є молоде покоління і участь в цьому заході приймають вихованці Центру національно-патріотичного виховання районного, а також вихованці Олега Вікторовича «Сокол» та «Патріот». Від імені військового комісара, якого, на жаль, сьогодні немає, він знаходиться в госпіталі, але що він просив передати самі найкращі побажання і успіхів колективу цього центру, також особисто Олегу Вікторовичу. Коли ми одного разу святкували День десантника і зібралися в такому вузькому кругу, я сказав: хлопці, ви ж такі гарні, здорові, красиві, давайте свою енергію направо в мирне русло. І от завдяки Олегу Вікторовичу, який не залишився на цих слів байдужим, він організував і зміг це діло платити в життя. І завдяки його турботі десятки дітей можуть зараз похвастатись, що вони здобули багато умінь і досвіду, які я надію, що їм пригодиться в подальшому житті. Ви подивіться на цих хлопців, які виходять зараз сюди. Вони не просто гарні, красиві, вони ще й талановиті. О, дуже талановиті. Я дуже радий, що в нас росте таке покоління, якими можуть пишатися наші батьки і їхні вчителі. Спасибі вам велике, хлопці. Життя, здоров'я. І хочу побажати всім швидкої нашої перемоги. Тримаються пальмишки, це боротьба.
Рано чи пізно кінчиться, а наші хлопці, наші вихованці, вони будуть
сміло і мужньо захищати нашу батьківщину. Якщо буде наказ вперед, затримки під ногами земля, захистимо свій народ від ворожих солдат без Кремля. У тривожний час.